передостанній жовтневий день у актовій залі Острозької академії студенти представили власні рекламні проекти на 5-му регіональному фестивалі соціальної реклами, що відбувся за підтримки Міжнародного фонду відродження та Фундації князів-благодійників Острозьких. Це вже не перший фестиваль соціальної реклами у стінах Острозької академії. Проте, за словами одного із організаторів конкурсу Юлії Маслової, рівень робіт на фестивалі значно зріс у порівнянні з попередніми роками. І головне, що студенти щиро переймаються висвітленими проблемами. Наша мета полягала у тому, щоб не просто наголосити на шкідливості таких звичок, на те, що відбувається руйнація взагалі нації і людини в цілому, а зрозуміти всередині бачення самої шкідливої звички. 8 конкурсантів у 12 номінаціях представили власні роботи, які згодом навіть можна презентувати в антрактах, на концертах та просто на вулиці. Проте головним критерієм успіху член журі Юрій Плаский назвав нестандартний підхід. Нестандартний підхід, він завжди виграшний. Найбільш успішні реклами у світі – це реклама з використанням, ну, скажімо так, якщо розподілити 100% успішних реклам, то 95 реклам – це в певній мірі використання або почуття гумору, тобто сміху. А повірте мені, сміятись над деякими речами ще ніхто не пробував, і той, хто перший це робить, завжди виграє. І 5 – це шокуюча реклама. Глядачі мали змогу не тільки переглядати рекламні проекти, а й насолоджуватися співом Максима Маслюківського та Анатолія Тимощука. І після кількагодинної боротьби учасників журі нарешті оголосило переможців – Королюк Наталію та Станіслава Островського. Спробували підійти трішки альтернативно, нестандартно до нашої проблеми і запропонували, ну, тобто ми прорекламували альтернативу. Ну, бо насправді, якщо людина займається спортом, то вона вже віддається тій справі, їй не вистачає часу ні на які шкідливі звички, вона зазвичай їх просто або сторонньо обходить, або залишається там вірна собі і своєму спорту. От і все. Поговорили на конкурсі і про новинки на наступних фестивалях. Зокрема, один із членів журі Юрко Журавель поділився власними ідеями та сюрпризами щодо грядущих проєктів. От якщо знайдеться такий, який дійсно виховує в мені повну відразу до паління, то я отримаю, що ж це він отримає? Ну точно, я якийсь приз такий придумаю, за який варто буде боротися. Усі конкурсанти отримали грамоти та солодкі подарунки, а призери – і грошові нагороди. Мар'яна Росоловська, Олександр Пахальчук, Острозька академія.